Вода за графіком у Мукачеві цього тижня водоканалу прилюднив повідомлення, яке в мережі викликало неабиякий резонанс. Через боржників, які є в місті, комунальники планують запровадити погодинну подачу води. Це призвело до неможливості подальшого цілодобового обслуговування водопровідно-каналізаційних. Тимчасова подача води буде проводитися по графіку, згідно попереднього повідомлення. Також буде активно проводитись робота юридичним відділом підприємства, наслідком якої можуть бути обмеження для вас можливості виїздів за кордон, отримання пільг і субсидій та правом розпоряджатися власним майном, йдеться у повідомленні водоканалу. Мукачівці від такого рішення, м'яко кажучи, не в захваті. Кажуть, не розуміють, чому через певну частину людей має страждати ледь не все місто. Додають, що підлаштовуватися під графік води вкрай незручно. У мене заборгованості не є. Я кожен місяць регулярно даю показателі і регулярно по перших числах слідуючого місяця розплачуюся. Маємо ми страдати, я то не одобряв. Та що ми з обстанею робити? Лише з тим, як кажуть, підлаштовувати, а другого виходу не є. Люди якщо платять, то тут треба давати. Я ж теж не розумію. Ми от платимо кожен місяць з першого числа, при тому виплачуємося. У нас ніколи не було. А тепер ми повинні страдати, значить, без поняття, чого у них таке. Это неправильно вообще-то, если так разобраться, неправильно решают они. Ну, я считаю, что это неправильно. Дело в том, что у многих людей денег нет из-за этой пандемии. И для чего такое робити? Ну, конечно, неправильно, как это отключать воду. Конечно, неправильно. Не приховують обурення та не стримують емоцій і в коментарях в соціальних мережах. Додамо, що зі сторінки самого водоканалу допис, у якому йшлося про погодинну подачу води, видалили у той самий день, коли він там і з'явився. Припиняйте водопостачання тим, хто заборгував. Чому інші люди мають потерпати через чиїсь борги? Ледве дочекалися цілодобового відносно постачання, та тепер знову повертаємося до графіків 21 століття. Чесно, дістали вже із цією водою. І так було по годинам. Зараз зовсім. Ви у своєму розумі? У мене маленькі діти. Мені що, скважину робити під будинком? Якось по-іншому вирішуєте це питання. Тому що того, хто не платив, це не злякає, а інші люди будуть страждати. Якість води навіть на технічну не тягне. Повірку лічильників змушуєте робити за кошти абонентів, хоча маєте робити самі. Ціна за воду захмарна, не відповідає дійсності. То ще й графік робите. Керівника має бути звільнено одразу. Що за варварство? Чи зможе керівництво водоканалу вирівняти таку кризову ситуацію з боргами підприємству і чи почнуть люди платити за спожиту воду, покаже час. Проте припинення водопостачання в місті люди не вітають. Нагадаємо також, що до таких дій в Мукачеві вже давалися майже 10 років тому. Чи знайдеться вихід з цієї ситуації, наразі робити висновки насправді зарано. Якщо людина, яка в повному обсязі виконує свої договірні обов'язки, сьогодні повинна не отримувати воду, це є нонсенс. І це, якщо такое є, а такое і вже було розміщено на веб-сайтах і було розміщено в соцмережах, я думаю, що кожна людина, яка своєчасно і в повному обсязі платить за послуги, повинна отримувати повному обсязі ті послуги, які повинна надавати структура водоканалу. Водночас постає питання, де обіцяне міським головою забезпечення реальним цілодобовим водопостачанням міста, оновлення обладнання та комунікацій і підвищення якості води. Насправді ж маємо тільки підвищення тарифів, які є захмарними. Послугу щодо водопостачання цілодобово, на жаль, на сьогоднішній день ми маємо погодинне постачання. Це нонсенс у 2021 році. Я вважаю одну просту деталь. Якщо недолуге керівництво не може справитися зі своїми функціональними обов'язками, ми повинні його міняти. І чим скоріше, тим краще. Подача води за графіком – це далеко не перше рішення, яке обурює громаду. Передувало цьому вивішування боржників на бігборди в місті в 2019 році. Та цього року Мукачівський водоканал оприлюднював списки на під'їздах. До речі, із персональними даними мешканців будинку. Чи є логіка в таких діях – питання риторичне. Тим не менш, люди все ж таки сподіваються, що знайдуться механізми раціональніші, ніж залишити усе місто без води. На їх думку, це нагадує повернення до кам'яного віку.